Триває прийом протоколів дільничних виборчих комісій. За даними опори, Дніпровська міська ТВК опрацювала виборчу документацію від майже 160 ДВК, а їх 428. Повільну роботу територіальної виборчої комісії пояснюють технічною несправністю, через яку не працював сервер. Відтак, неможливо було завантажити дані про результати голосування в особистий кабінет на онлайн-платформі. Крім того, значну частину документації працівникам територіальної виборчої комісії доводиться повертати на доопрацювання. Районні у місті Дніпрі ТВК в ніч проти 28 жовтня взагалі не працювали. Вони оголошували технічну перерву і відновили свою роботу тільки після 10-ї години ранку.